Привіт, друзі! Юла, привіт! Привіт, Піку! Обіймай мене! Чому це? Тому що я твій друг, тому що ти за мною сумувала, тому що ти хочеш, щоб ми з тобою були завжди разом. Добре, тоді обійму, іди до мене. Ой, ти мій маленький. Слухай, я обожнюю мати друзів, тому що з ними завжди весело, цікаво. З ними можна поділитися усім таємницями або чимось корисним. Або навіть шматком сиру. Я б з тобою поділився шматком сиру, точно. А я з тобою можу поділитися, Піку, шматком паперу. Щоб я листа тобі написав? Або намалював. Чому би ні? Дуже велика цінність. Піку, якраз папір – це дуже велика цінність для нас. Ти можеш сказати, що колись давно він цінувався, як золото. Так, Піку, якраз в 875 році в Китаї папір був дуже-дуже дорогий. Правда? Так, і використовувати його могли лише імператори. Юла, я взагалі гадав, що я пошуткував. А ось бачиш, Піку, ти пошуткував, а це зовсім і не жарт. У тому 800 якомусь там році папір могли використовувати лише імператори. Якби друзі захотіли у 800... Якому ти казала? 75-му. У 875 році намалювати мені малюнок вони б не змогли? Ні, Піку, на жаль, вони б цього... не змогли зробити. І листа написати б не змогли? Нічого не змогли. Але якщо б твої друзі були імператорами, то вони б могли і написати, і намалювати, і ще й орігамі скласти. Ага. І скільки-стільки в мене б друзів було? 3? Так, Піку, друзів було б дуже мало. Проте ти знаєш, папір винайшли ще раніше, ніж 875 рік. То коли його знайшли? В 105 році нашої ери. Ого, скільки йому років! Так, а винайшов його так само китаєць, а звали його Цаолунь. Дуже кумедне ім'я, але так. Для Китаю, напевно, звичне. Так, Піку, і він вже тоді почав бути дуже-дуже коштовним. Тобто той китаєць був дуже заможний? Саме так. Але, Піку, виявляється, що папір, він також забруднює навколишнє середовище, тому краще його не викидати, а повторно переробляти. Я знаю, так, що з паперу можна робити потім картон, з того картону потім робити... До речі, не знаю багато, що можна з нього робити, але я знаю, що треба його збирати і кудись віддавати. Так, Піко, я так само не буду зараз тобі та нашим друзям перераховувати, що з нього можна зробити, але дуже багато. І якщо ми будемо переробляти папір, то ми врятуємо наші дерева. О, а дерева врятують планету. Так. А планета врятує нас. Саме так, Піко. Бачиш, якесь... коло виходить. Слухай, а якщо б не було того паперу, не один мультфільм би не створили, тому щоб його не намалювали, не написали сценарій, не передали до студії. О, що було б? Бачиш, Піку, а ти говориш, що папер не цінний. Дуже цінний, і саме зараз дуже цінний. І дуже добре, що ти його китаєць придумав у 100 якомусь році. 105-му, Піку. У 105-му. Ти краще запиши. А, ти бачиш, що мені є куди записати. А якби жив у 104-му році, то не знав би, куди записати. На скелю надряпав би. Саме так, Піку. Ну все, друзі, щасливі ми дивимось мультфільм, тому що у нас на планеті є папір. Його вигадав у 105-му році китаєць. Ой, як назва його? Цаолунь. Цаолунь. Треба Піку, теж ти записати. Іди записуй на папері швиденько. Пішов записувати. Друзі, а ви дивіться мультфільм. Ай, теж запишіть.